Автолюбителі хмельницьких громадських організацій та автоклубів зібралися на Майдані Незалежності, щоб вшанувати пам'ять загиблих у дорожньо-транспортних пригодах, говорить голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко. Будь-які заходи можуть привернути увагу людей і можуть заставити задуматися. Хоча б одна людина та й задумається після цього, побачивши цифри, скільки людей ми втрачаємо щороку в Хмельницькому, скільки ми людей втрачаємо щороку в Україні. Учасники акції, оголошеної Союзом автоклубів України, поклали квіти до пам'ятника «Віра, надія, любов» та запалили свічки пам'яті. Кожен цього дня згадує своїх близьких, які загинули в ДТП, каже Володимир Огойко. Я дуже багатьох своїх друзів втратив по причині дорожньо-транспортних пригод. Дуже близькі мені друзі. Пам'ятаю їх щодня. Своїх друзів приїхав згадати і водій москвича та одноіменного за маркою машини клубу Олексій Сурвілов. Загинув мій друг. Він попав в ДТП під фурою. Вони їхали з товаришем перетнути границю. Загиблих у дорожньо-транспортних пригодах згадали хвилиною мовчання та сигналом 24 клаксонів. Захар Карпишин, голова Федерації автоспорту Хмельницької області, розповідає, акція не тільки для водіїв, а й для пішоходів. Доволі часто у нас пішоходи просто виходять на дорогу. Тобто це і від них також залежить, не тільки від нас, водіїв. У мене є друг мій з Києва, він попав в транспортну, в ДТП, і якраз із-за пішохода. Він уникав зіткнення з пішоходом і попав під другу машину, можна так сказати, і не вижив. Засновник Хмельницького клубу «АвтоКМ» Дмитро Галган закликає всіх учасників дорожнього руху бути уважними та обачними на дорогах. Мало хто дивиться під дзеркала на швидкісний режим, на пішоходів тих самих. Лише розувати очі всюди. Всі ми люди, але кожен думає, що він особливий, його це все мине боком. Після акції «Почни з себе, дотримуйся правил» водії рушили з Майдану Незалежності на кладовище відвідати могили загиблих друзів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.